Сьогодні в Національному банку України відбулася презентація нової монети 10 гривень, яка присвячена ДССТ. Розробка дизайну була у нас дуже, скажу, непростою. Від моменту виникнення ідеї на створення такої монети до сьогоднішньої презентації у нас минув майже рік. Потрібно було все ж таки дійсно зробити оце поєднання певного екскурсу історичного, і щоб ця монета була сучасна, і я вважаю, що у нас це вийшло. Ми дякуємо сьогодні воїнам Державної спеціальної служби транспорту, і зараз ми вперше продемонструємо наші нові обігові пам'ятні монети. Прошу увагу на екран. Охорона транспортної інфраструктури від ворожих атак. Будівництво фортифікацій та ремонт пошкоджених об'єктів, розмінування деокупованих територій. Ризикуючи своїм життям, воїни Державної спеціальної служби транспорту роблять все можливе, щоб наблизити перемогу над ворогом та відновити мирне життя в країні. Обігова пам'ятна монета – Державна спеціальна служба транспорту. Незламні духом відновлять Україну. Державна спеціальна служба транспорту, по суті, будує наш шлях до перемоги. І для того, щоб подякувати вам, ми випустили цю монету. Це звичайна обігова монета, 10 гривень. Ми накарбували 10 мільйонів всіх монет. Вони сьогоднішнього дня через банки будуть потрапляти нашим громадянам. Ми віримо в те, що кожен, хто отримає цю монету, буде пам'ятати і розуміти, завдяки кому коїться наша перемога. Дякуємо вам. Слава Україні! Сьогодні Державна спеціальна служба транспорту – це в першу чергу разом зі всіма складовими сил оборони, захист нашої держави і наближення довгоочікуваної перемоги. Сьогодні військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту знаходяться в одних з найсамих гарячіших точок. І хочу щиро подякувати, Олексій Володимирович, вам, керівництву Національного банку, за те, що крім того, щоб утримувати в стабільному стані нашу фінансову систему, ви ще знаходите можливість для того, щоб популяризувати види, рода військ, окремі служби, співпраця Національного банку України та Міністерства оборони, відповідних командувань. Це той зразок консолідації нашого суспільства, який повинен бути зразком для всіх. Дякую. Маю за честь сьогодні представляти підрозділи нашої служби. І ця монета для нас – це знак поваги і пошани нашої роботи. Я дуже всім вдячний. Я став сапером, потім відучився на водолаза сапера. Зараз наші підрозділи працюють по всій Україні. Розміновуємо водойми, акваторії річок, озер. Дякую представникам банку, дякую всім присутнім, тому що ми робимо багато для перемоги України. Дякую. На знак нашої глибокої пошани до вас і до ваших побратимів, прийміть, будь ласка, от ролики цих монет, які ми з вами сьогодні презентували. Дякую. Ми вдячні дуже Національному банку. Ми будемо далі працювати, будемо тільки більше розвиватися. Незламні духом відновлять Україну. Для мене це дуже важливо, тому що наші хлопці, вони виконують задачі, не дивлячись на те, наскільки важко. Для мене буде важко з нею щось купити. Це згадка. Себе вам на згадку подарувати емблему з очима військовослужбовця Державної спеціальної служби транспорту. В цих очах багато що сказано. Я думаю, що ми зробимо все, щоб розміновувати не тільки водойми річок, а й Азовське море скоро. Дякую вам.